Тут, мабуть, дуже небезпечно ходити. Для свого каналу ризикую життям. Після того, як ми покажемо на себе на YouTube-каналі, його просто ніхто більше не побачить. Більше 150 років оце все стоїть. Ой! Давай! Бачиш, я... Спиртзавод оцей, що вже на заводську. Не ми знаємо, спиртзавод. Це отут він був, у будь-якій. То може черепиця із того, з панської будинка з покрівлі? Ну да. Що вже, да. Цегла, і кирпичину нам найдуть. Ух ти. Пані Валя, дивіться, ми хотіли показати, що залишилось після Малинки в цьому селі. Всі оці бускові кущі по селу, це колись пан Малинка собі привіз, обструював десь там якісь альтонки. А ті ж місцеві, я так розумію, понабирали і тепер оце весною, це все, бо цей весь бузок погоношений весною. Тут скільки бузку, як у Будаківці, немає ніде. Скажем так, липи там шпанські ще осталися. Це трошки, і таке слово, порозтирювали. Ну, да? Вони поки брали, може ж не розуміли, що це все буде видно через деякий час. Зацвітало. Кстати, хороша історія, так? Ну, я не знаю. Оце багалі. Усе конфігурація. Є з полукруглий. Є і на кордяшу кирпичина буква М. Ага, оце? На школі на кирпичу. Ну ось я поведу вас. О, так там чуєш кирпич з буквою М. В общем, це як черепиця, яку зробив от той це чер... був, коротше, у... пан Черниш, ви кажете прізвище, ну, так? Ну, да. Оце скільки йому років? Більше 100 років, виходить. Ну, якщо хота 1700 у людей вона не. Оці черепиці більше 100 років. На, отут вигляла, ні, ідеально. Отут, оце, починається школа. Оце починається школа? Ну, панський маяток. Ага, от так, оце виходить основний вхід в... Основний був. А, парадний вхід оце, да, в школу? Ну, тут був. Ну, я не знаю, хто його вкрав. Ну, хто зняв. Отут був... Що я покажу? В одного чоловіка він умер. Дивіться. Бачиш круг? Круг. І от там був... Типа герба цього, як? Пана Малинки? Так, да. Черниша. І тоді він внезапно іщез. А, тобто оце отам був... По тому кругові. Ага. Ага. І типа герб був, ну, оцього, ну... Так, а де ж головний вхід до будинку пана Малинки? Оце тоді він вхід був. Тут ось балкон був. Балкон? Балкон, да. Ну його. Ніде. От тут на цим був балкон. І там вже і там другий балкон є. Ага. Ну двохетажне здання. Тобто 8 кімнат було внизу, а 4 вгорі. Я не знаю. Да. Класів тут 1, 2, 3, 4, 5. 6. А скільки тут класів дійсно було? От? Ну я зараз ось читав, як учився. Ага. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 класів було. І оце виходив сюди в цю школу, так? Так. Да. Угу. А оце ось? Оце будівля, дійсно. Це ж історична пам'ятка. Ні, тоді, як школу закрили, ага. Один приїжджав, ну, типа, ну, сохранимо. А хто приїжджав, не знаєте? Та кагун там такий був у нас. А. Планував зберегти школу, так? Да? Потім якийсь банкір приїхав до нього, охороняв тут, гроші не платив. Угу. А тоді? А скажіть, от зайти туди небезпечно, мабуть, так? Ні, да? Ну... Мабуть... Ні, ну... Да. От, оце... Да. А от, оце не вхід, так? Да? Чи це другий? Оце сюди заходили, що тут була прихожа, отут канцелярія була, вчительська. Угу. Ось там основний клав, а там спортзал був далі. Навіть спортзал був, так? Да? Так. Да. Ох ти ж. А оце, я ж дивлюся, що ціла колона оце, так? Да? Ну, чи що це таке? Оце те, що його ніхто, я ж за що кажу, кирпичу такого зараз у нас не зроблять. Скажіть, а де можна подивитися, де на кирпичині, на цеглині написано буковка М, оце що Малинка? А, оце так, вона, так? Да? Оце вона? Да. Частинка букви М? Да. Ну є. Вон воно що. Можна знайти, щоб ціла кирпичина була, так? Да? Там як
Вага, там кирпич. Все, я бачу. От як. Угу. І отакий вигнутий. О, он. Получається, якщо так розібратися, то це той кирпич, який виготовив пан Малинка. Пан Малинка. Оце він був ось біля клуба, де ми біля клуба були. Ага. Отут був кирпичний завод. Кирпичний завод. І спиртзавод тут же був. Оце я і вдома строївся тут. Угу. Конюшні були, брав. Він не до нашого кирпичу, він ніяк не підходить. А тому, що він отой білий силікатний. Угу. Коротше, цей ширший, ну як. Чим он воно чого й не розтягує цей кирпич, того що він не підходить. Там на другому етажі, там, ну, пускай як ремонтів, а той етаж. Ага. Там кирпич, я не знаю. А подивіться, а оце ось дивіться на стіні. Оце на стіні. Що мені здається, що там такий дві розірунки? Не знаю, не може там вирізати. Там щось на голову паде, ну його... Ні, та ну перестань. Там дуже цікаво, я потихеньку. Ні, цікаво, якби на другий етаж залізти. О, так би... я там потихеньку. Ну, отут... Ну давай попробуємо потихеньку. Ні. Не треба туди? Ні, ну тут лісниці вже немає. А, лісниця була? Тут була така... лісниця. Ага. Оця ж була кафедра. Блін, глянь! А ось сюди на другий етаж яка була різка? Така лісниця, отак. Ага. Ну як, кручена така була. А винтова лісниця, да, можна сказати? Так, да, дерев'яна. Вона згнила, видно, да? Ні, ось ну, вона, остатки. Ой-ой! Ну, це і ж оця вона. Туди вона йшла. Другий етаж, там купола. Коротше, там на другому етажі одно, два, три. Он балкон ще один же. Mm. Балкон. Mm-hmm. Оце рештки того, що було там. Да. О. І знову ж таки, а ні, це не той кирпич. Mm. А це ж була канцелярія. Я знаю, ще дітки ну, були. Ну, оце воно добудоване чи було рідне? Ні, оце як я учився. І ми ж на другому етажі займалися. Ну, трохи дівчат там. Ну, це понятно, а як же, молоді. І був наш директор Володимир Сергій Зубенко. Ага. І він нас по лісниці спускає, і ми летимо прямо в цю канцелярію. Угу, угу. Понятно. Так, а тут о, бач, боже, ще бач. Один кирпич з буковкою не, М. Воно на кожному кирпичу. На кожному? Ну, не знаю. Ну, це буковка М, це... А, і головне, дивися, це ж яке, більше 100 років пройшло, і воно дерево, збереглося дивися, без ніяких дерево, питань. Усього. Яке дерево завтовшка? Ні. Це якість цього кирпичу просто вражає. Це зараз такого, мабуть, то, не роблять, а якщо і роблять, то, кирпич, мене, каже. У мене кухня, то як, построєна, ото тільки обложив, ото білий кухню. Ага. Ну, тільки силікатним. А оце зроблено. Оце з цього кирпича, так? Да? Да. Треба ж таке. Ну, ми ж туди ми не пройдемо вже, все. Ні. Досить. Ні, нам, мабуть, не треба туди йти, Жена. Ну, та ні, вибачай. Я сюди заїхала, я піду. А там спортзал був. Оце тут спортзал, да? Ні, то канцелярія. Оце канцелярія. То була кабінет директора. А ми... Хорошо. Пішли. Пішли сюди. Ми зараз просто вийдемо отсюда. Тільки тут, мабуть, дуже небезпечно ходити. Там, он, дивися, яка краса відпала. Вон, бачиш, ота планка, бачиш? Бачу. Різьблена. Бачу, це дуже ні. Красиво. Це... Ну. Жіночка більше заінтересована, якби ти на другий етаж, то на другий етажі взагалі. Оті купола. Ой-ой-ой-ой-ой. Шматок ліпнини. Так. Посаді випуска були, оце 8 клас. Розібраний пол тут, але самі стіни будівлі, і от я просто хочу звернути увагу на отой підвіконник. Як він дивно зроблений. Це ж просто. Це ж просто вражаюче, як воно зроблено. От я от, для свого каналу ризикую життям, бо не дай Бог це впаде, все, мені тут не витягнуть ніякі МЧСники. А оце ось, це просто вражає, це ж просто вітер мистецтва, спеціально зроблено для того, щоб якісь там, я не знаю, там, ну, я не можу сказати, може дама якась сиділа, там, їй було так зручно, такі от фігури, вони форми були, і вони якраз лягали сюди так прекрасно, так, хто знає, ну, фігурні були дами, я так розумію, якщо отакі ці. Да, але і на вікна, якщо подивитися, то оце все з дерева, і це все дерево, я так до цього часу бачу, збереглося. Просто потужне дерево. Як воно робилося, хто знає. А пол уже 100% та людина, яка
знімала, положила собі і не переживає, що ще 100 років він вистоїть, цей пол. І пішли вон далі, в кімнатку. Як цікаво, тільки дуже небезпечно тут іти по оцих. Ой! Так же ж можна убитися. Краще понизуйте. Да. Але що найцікавіше оцього вже, мабуть, після того, як ми покажемо на себе на YouTube-каналі, його просто ніхто більше не побачить. Просто отак зверху покажи і туди. Це просто красотіще. Отам зверху, ми от, ну оце я ж кажу, що не дай Бог на мене впаде, хоча воно тримається на неймовірно потужно, бачу. І цілковита така конструкція із непрогнившого дерева, із дерева, яке ще не побите взагалі шашелем, вдумайтесь, більше 150 років оце все стоїть, і воно не побите шашелем. Дранка, вон, теж вона ще тільки зараз почала от слаюватися. А оце ось місце, ось сюди за мене, за мною сюди. Просто красота. От сюди, ось на мене. Ой. Тут арки які. І он сама ободочка. Я не можу навіть сказати, що це таке за ободочка, але воно все в такому стані, що шашель його просто боїться їсти. Все абсолютно ціле. Неймовірно. Що неймовірно? Я просто вражений, що після скількох десятків років руйнування це все в такому прекрасному стані виглядає. І люди ж просто приходили сюди, видирали прекрасне дерево, руйнували кирпич, руйнували будівлю, вже пошкоджена от криша, все пошкоджене, але воно ще має такий добротний вигляд, що... Да. А отут ось на дверіх ось... Дивіться, будь ласка, теж таке саме, як там у нас було на підвіконниках ось цей візеруночок ось. Видно ж вже, да? Видно ж все, класно видно. І тут оце ж це візеруночки ось залишилися. Видно ж на відео, да? Клас, просто клас. Це ж туди теж воно так само йшло. І от найцікавіше воно не уголком. Не так, як от на сучасних меблях там деякі робиться моменти, що угол такий гострий, що можна там порізатися. Ні, тут все злажено, красиво. І от такий от момент. Це теж все столітньої давності. Просто шикарно. Тут, звісно, ходить справді небезпечно. Ну, Петро Олексійович Малинка... Будував цей будинок, хоча ні, це ж не він будував, це був поміщик Черниш, у якого він купив цей будинок. Цей поміщик будував для себе дійсно, якісно. І підвіконники оці. Все, краска, сучасна краска поодлітала, дерево держиться. Це його так готували для того, щоб воно, так як у церкві в Васильках, як казав там батюшка Всеволод, що дійсно будували без жодного гвістка. Але якість просто вражає. Тут уже от, як подивитися, хтось дуже розумний закрутив ось. Що то, саморез, бо схоже на те, що то просто звичайний шуруп. Загнали так от душі, по-людськи, так, ух, по-робочі крістіанські тут теж. Але воно і так би трималося, тому що якість є якість, вона видна. Якість. Більше таких підвіконників, скільки дивлюся, ніде практично не бачив. Того, якщо ви десь у когось в новобудові, в його новому побудовому будинку побачите, що є отакий підвіконник на його вікні, знайте, він його забрав в пана Петра Олексійовича Малинки з його маєтку. Розібрана.
не поліземо. Залишки ліпніни ось. Іду. О. Он там он. Підожди. А глянь, глянь. Що? Глянь, вхід був, бач, який? О, да. Оце, і он, бачиш, з того боку таке? Так, так, так. І ми там можемо вийти навіть. А тут грубка розбита. Я кажу, пластику вигну, нічого подобного. Ні, вони білі. Так. Да. Чого тут пластик став? Погріб просто. Ух, точно, вон полички. Ну да. Погрібець. Коротенько. А полуги всіх. Ні, було. Так, найціліша кімната, дійсно. А! Це ж липи. Липи? Оце ж липи. Оце ж садок. У нас погані, що голова сільради, оце що, оце здання, отак. Покинуто, занехайно. Да. Це отут, історія отут, України саме тут вона береться. Отут, оце ось історія отут, України. У цьому зданні отут ще є погріб. Отут ми у школу ходили, ну, там ділянки були. Отут картоху садили, ну як. В той погріб, да? Так, да, отуди ховали, да. І ось, будь ласка, це от яка кирпичом, от з кирпича зроблено, і воно на віка дійсно. Тут вже ж ліпили зверху, ось воно відпадає, воно просто не потріб. Да. А сам кирпич стоїть цілий-цілісінь. Не кришиться ніде нічого. Та це, я можу додому піти взяти. Ні, ну там щось диви. Якісь, оце я не бачив цього. І воно, мабуть, із цього боку було, але вже нема, видране. Або ну там щось якісь у середині. Ну, там надписи. Да, це класне. І це більше всього, це от ліпок. З ліпок, да, там же ж. А видно оте, видно забране. Не сваркою. А, ну, ковка. Да. Понятно. Це ж дивлюся, вон мережево таке прямо. Ага. А башенки, вон ми отак можемо побачити їх. Просто і от бачиш, ото з балкона, як мережа. Якщо воно закрило, воно ж в цілості сагранці було. Просто от так от. Не було хазяна, щоб його зберегти. Засипано якимось, не малими лози, але якимось таким чорним, така якась, не можу тобі об'яснити, таким. А для чого? Щоб не сиріло? Не знаю. А тут під шкурою, там ще під шкурою є такі вікна, знаєш, такі отак. Mm-hmm. І ми малими туди лапали. Mm-hmm. Ну, принципі... ну, якийсь мав запор, ну, відкрит-закрит. Да. Ручка, а це ж тут півколо вже, я так поняв, ну, видно, що вона вище. Ну, видно, що вже. Ну, все одно це, як розібратися, це частинка історії, частинка української історії. Решетка, да? Та решетка, щоб туди не влазило нічого. Ну, видно, щоб погріб чи не як, щоб воздух проходив, а щоб ніхто... Не вліз сюди, да, да. Не було бажаючих. Щоб...
ось це аркою зроблено. Як цікаво, що металічна ціна. А тут арка. Це Железна дорожна ця. Рельси. Ось теж на рельсі стоїть. Ну це, я скільки помню, оце. Ось так воно є, так? З 1945 по 1962 рік у домі Петра Малинки діяв дитячий будинок, а потім школа, яка на 2002 рік мала 9 класів, тут же був і дитячий садочок. Дивно, що на 1971 рік будинок Петра Малинки мав статус державної архітектурної пам'ятки. А коли у 2006 році школу було закрито, невідомо, як могло так статися, що державну архітектурну пам'ятку 2008 року було продано приватній особі. Це стало причиною місцевого скандалу. А руйнування, яке ви бачите в цьому відео, результат нашої з вами байдужості та недбальства до власної історії і землі, на якій ми живемо.